8 років тому саме на тому місці, де зараз стоїть намет, перші наші харків'яни, які вийшли на Майдан тоді в підтримку підписання про євроінтеграцію. України ні слава, ні воля, ще нам, браття, українці, усміхнеться доля, згинуть наші ворюженьки, як роса на сонці, запанує ними, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ми не маємо права на розчарування в наслідках Революції Гідності. Саме тому, що це була революція цінностей, ідеалів, а не інтересів. Не політичний інтерес керував тими хлопцями, які бігли назустріч кулям, а цінності, які вони обстоювали. Так, ці цінності пов'язані з Європою, але вони так само пов'язані з нашою вірою, тому що в підвалинах європейської цивілізації лежить християнство і ідеали свободи і права, які сповідує і реалізує найкраща ідеальна Європа, це ідеали християнські. Сьогодні в храмі ми читали слова Спасителя, які говорить людині: не бійся, тільки віруй. А інші кажуть: дерзай, віра твоя врятувала тебе. Наш обов'язок перед лицем всіх випробувань, всіх труднощів і навіть можливих поразок не втратити віри, щоб дерзати, щоб не боятися, щоб іти вперед. На це хай благословить нас Господь. І хочу знову і знову, як завжди, на Майдані в той час закінчити нашим многолітям. Многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє. Батько наш, Бандера, Україна!